Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Встановлення першого та другого національних рекордів, виступи професійних спортсменів з кросфіту і воркауту та багато іншого. В Миколаєві відбувся Муромець-фест. Сьогодні в сквері імені 61-го комунара відбувся суботник. Прибирати сміття та листя прийшли понад 100 людей. Сьогодні актори Херсонського академічного обласного театру «Ляльок» на гастролях в Миколаєві. На сцені Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок» показали виставу «Дюймовочка». В Миколаєві вперше відбувся всеукраїнський фестиваль «Муромець-фест», під час якого стронгмени з різних міст країни встановлювали два рекорди – України та міста. Участь в змаганнях силачі взяли миколаївці. Чи досягли гості міста своєї мети та що очікувала на присутніх на площі Соборній, бачили кореспонденти Суспільного. На час проведення фестивалю площу Соборну розділили на декілька тематичних зон та спортивних майданчиків. Перед офіційним відкриттям фестивалю охочі мали змогу повправлятися з гирями та штангами, поганяти м'яча, потанцювати. Всі локації почали функціонувати об 11:00 і одразу були заповнені охочими позайматися цікавим для себе видом спорту. Ми приглашаємо команду 363. Я упражняв ривок. Я виконував ривок. Оціню його на п'ятірку. Це не дуже багато по 12-бальній шкалі. Я не дуже його гарно робив, тому що втомився. Треба, щоб більше було, щоб більше людей брало участь. Тому що це все об'єднує. І як би спрямовує людей взяти участь і потім задуматись про спорт якийсь. Важка атлетика або гіровий спорт тощо. Фізичні вправи на різних снарядах та майданчиках супроводжувались музикою та танцями на сцені. Після відкриття Муромець-фесту спеціальні гості заходу, володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок запросили присутніх повправлятися у вправах богатирських ігор. Спершу професійні стронгмени показували, як правильно вправи виконуються. Потім учасників розділили на команди. Розпочали з підйому колоди. Робота в парі, вага 100 кілограмів. Хто більше разів підняв, то і переміг. Але головне не перемога, говорять учасники. Сюди приїхали, бо дуже поважаємо богатирські ігри, бо богатирів. Василя дуже хотіли побачити. Ну, що, за 20 секунд? Ми так і себе попробувати, що ми можемо. Раніше займалися, а зараз трошки все прикратили. Женились, діти, сім'ї, самі знаєте. Без розбинків, враховуючи те, що давно не займались, то було важко. І раніше ми ніколи в парі не працювали, іменно на такій вправі. Тому попробували, в цілому цікаво. Додавши до колоди 150 кілограмів, професійні стронгмени Сергій Пономарьов та Денис Дубровський спробували встановити рекорд міста Миколаєва, піднявши удвох снаряд вагою 270 кілограмів. Готов? І раз! І два! І раз! Встановили. Рекордсмен Сергій Пономарьов розповідає про роботу в парі. На самом деле тяжелее очень. Насправді значно важче, ніж самому, тому що потрібно постійно підстроюватись під напарника. Як йому під мене, так і мені під нього. І ця робота має бути постійно, тому що якщо підійти так з вулиці у роздріб, не вийде нічого. Також підіймали 55-кілограмову гантелю та виконували станову тягу. Раз, два, три, два, п'ять, два, шість, два, сім. Добре, один, два. Найсильніша людина світу в цілому про подібні фестивалі говорить наступне. Чому важливо? Тому що, бачите, ми подаємо приклад молоді. І, думаю, ось це і є відповідь на ваше запитання. Ми для того тут, сьогодні, щоб молодь на нас дивилася, молодь брала з нас приклад. На черзі спроба встановити національний рекорд. Чотири богатирі по парах мають на швидкість протягнути автопотяг вагою 34 тони. Це чотири вантажівки. І машини! Вай! Вай! І чотири машини вже йдуть!
Ще один рекорд встановлено. Перемогла перша пара. Час 43 секунди 27 сотих. Первая попытка у ребят была рекордная. Перша спроба у хлопців була рекордною – 43 секунди 27 сотих. При тому, що більшість стронгменів та організаторів ставили на другу пару, тому що завжди потенційно сильних ставлять в кінець. Так, це новий, це нове досягнення України, новий рекорд. Рекордсмен Денис Дубровський коментує досягнення. Перше тягнули таку вагу за собою, це по 4 машин. Ну ви чули, це сьогодні фіксується національний рекорд, тому... Така історія. Загальна вага вантажів складає 36 тонн, тому, можливо, це для нас, скажімо, праця, ну, звичайно, ми до неї тренуємося і готуємося, щоб її виконувати. На питання, чи сподобався фестиваль, миколаївці відповідають наступне. Сподобалося те, як публіка підтримувала хлопців, як вони вболівали. Миколаївці не знають цих хлопців, але вони щиро за них вболівали, за те, щоб вони все ж таки подолали і здобули цей рекорд. Ну, сподобалось усе. Такий цікавий захід, рідко для Миколаєва таке щось проводиться. Сподіваюся, що в подальшому також будемо рекорди встановлювати тут. Муромець-фест відбувається вдруге. Перший захід організували в Києві, наступний – третій. Відбудеться в Одесі. Організатори планують влаштувати його у всіх містах України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в сквері імені 61-го комунара відбувся суботник. Прибирати сміття та листя прийшли понад 100 людей. Це вже традиційна толока, весняна толока до Дню захисту водних ресурсів. Це перша акція цього року. Всього буде 4 акції, 2 навесні і 2 восени. Ми проводимо їх вже з 6-го року, тобто вже 12 років. І ми, як комісія екологічна, надихаємо людей дбати про екологію. Також ми запросили спортсменів, студентів, пересічних громадян, які небайдужі до нашого міста і люблять природу, приєднатися до нас. Ми забезпечуємо і інвентарем, і рукавичками. Не готовий вам сказати чітку площу, але площа значна. Я думаю, що десь близько там 7 гектарів. Тут досить багато дітей фактично займається фізкультурою. Наша місцева Могилянка, да, університет імені Петра Могили, будівельний коледж наш Миколаївський. Всі діти тут займаються після зими, хочеться навести лад. Студенти та керівники вузів теж відкликнули, відгукнулися. Ми от сьогодні організували. Хочемо, щоб ця подія у нас стала досить буденною, проводити навесні декілька суботників, хочемо проводити восени декілька суботників. От такі плани, от реалізуємо їх сьогодні у дійсності. На суботник прийшли студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили, будівельного коледжу, аматорського театру «Стук», спортсмени-легкоатлети та просто городяни. Серед них Світлана Лагода зі своєю 6-річною донькою Діаною. Прийшла весна, мабуть, і прийшла весна, і напевно після зими потрібно привести до ладу міста. І тому прийшли, аби було чисто та красиво у місті. Такі суботники потрібні для нашого міста. Прибрати сквер прийшли понад 30 студентів будівельного коледжу. Серед них 16-річний Вадим Слюсаренко. Розповів, чому вирішив провести вихідний у такий спосіб. Це важливий парк для нас. Ми тут проводимо заняття по фізкультурі. Іноді приходимо відпочити. Для нас важливо, щоб тут було чисто, гарно. І це допомога тим, хто... не зможе це зробити, ну, тяжко хворим, тобто. На кінець всіх пригостили чаєм та бутербродами. А 23 квітня у парку Ліски саджатимуть дерева понад 300 студентів зі всієї України. Євгенія Голубова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні актори Херсонського академічного обласного театру «Ляльок» на гастролях в Миколаєві. На сцені Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок» показали виставу «Діймовочка». І вирушила жіночка додому. Посадила зернятко у квітковий кощ. Минуло зовсім-зовсім небагато часу, і з нього виросла. Велика, чудова квітка. Ой. На сцені три актори, у кожного по три ролі. У виставі задіяли 13 ляльок. Пурхав около неї і нарешті сівся на краю листка. Тримайся міцніше, діймовочко. Я віднесу тебе як надалі від цього клятого розкриття. Розкрилося небо, гемгемойна, така сила. Це не повторно. Ольга Шаламова – акторка. Понад 33 роки працює у театрі. Розповіла, виставу «Діймовочка» поставив 2 роки тому херсонський режисер Борис Чуприна. Змінив оригінал казки. Дещо, мабуть, такий режисерський погляд своєобразний на цю виставу. У нас грає всього 3 людини, ми будемо грати по декілька ролей. Наприклад, я, Олі Лукої, Чаклунка. Миша, жаба і ластівка. Театр, який сидить на місці, він трошки, ну, буду говорити, закисає, так? А театр, який гастролює, який кожен раз перевіряє цю ж саму виставу на іншій публіці, тому що ви, ну, не знаю, згодні, не згодні зі мною, але в кожному місці є своя специфіка театрів, є різна публіка. І, наприклад, місто Херсон і місто Миколаїв, хоч вони знаходяться поблизу один до другого, ну, все одно є певні специфічні речі і в вихованні, і в, так сказати, тому, як діти сприймають вистави. Тим більше ми обмінюємося цими виставами, яких в нас немає в репертуарі. Ми беремо миколаївську виставу, це в нас вони скоро прийдуть з своїми брем'янськими музикантами, а ми привезли цю виставу, якої немає в репертуарі в Миколаївському театру. Це класична «Діймовочка» Ганса Христіана Андерсена. У глядацькій залі 50 дітей. Вперше побували в театрі «Ляльок» сестри Діана Біла та Євгенія Безпалко. Перше дуже сподобалось, дуже вражена, все дуже подобається. Ну, до Діани, я знаю, в них приїздили в садик раніше, а зараз в школу, то будемо ходити. Мені сподобалось «Діймовочку», тому що вона все время була показувалась, а герої остальні потім переставлялись. Анна Охневська вперше привела до театру свою 1,5-річну доньку Златославу. Перший раз дуже переживала, думала. Перший раз були. Дуже хвилювалась. Думала, що ми на перших хвилинах взагалі втечемо. Але нам сподобалось. Ми навіть плескали у долоні. Всім тихо показували. Там плакали, показували, як дівчина плаче, переживає. Тобто нам дуже сподобалось. Взагалі у приємному шоці від цієї вистави. Виставу показуватимуть у суботу та неділю по 2 рази, тривалістю 40 хвилин. Більше маленьким дітям важко висидіти. Наступне місто Рівне. 5 квітня там актори Херсонського академічного обласного театру «Ляльок» показуватимуть виставу «Їжачок-хитрячок» за твором Івана Франка. Євгенія Голубова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних!